Всім доброго вечора. Всіх вітаю, всіх люблю, всім бажаю здоров'я. Цей день Пантелеймона Цілителя. Зцілює ваші серця, душі, звичайно, тіла. У нас ця прекрасна арка, яку не можна обминути ніяким чином, тому що вона теж зцілює душу в якійсь мірі. Вона дуже гарна, ми з вами просто прогулюємося, дивимося, що роблять наші сороскалинівські люди. Як завжди, наш фонтанчик. Наш парк. Наша хатинка, яка відпочиває після. От перенесемося зразу, бачите, так раз. Минуле. Раз. Теперішнє. А майбутнє я навіть не знаю, на що показати. Ми з вами ще раз увійдемо гарнесенько. Да, насправді заскучала дуже за Калинівкою. Я знаю, що скучають всі, хто надовго від'їжджають з свого рідного гніздечка. Для них відзнімають такі невеличкі нариси. Ви знаєте, люди дуже вдячні. Можливо, комусь не подобається, але багато людей дійсно дуже довольні. Вони вдячні за те, що я їм показую нашу Калинівку. І увечері, і вночі. Дякую всім, хто дивиться моє відео, хто коментує, хто любить і хто не любить. Дуже вдячна. Ми рухаємося далі. Ще раз вдячна вам. Всього доброго на цій прекрасній ноті. Пока-пока.